Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь Галкліп. Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів, в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у Галкліпу легенда гумору Галицького краю, народний артист України Григорій Миронович Драпак. У моїй програмі. Скажу, що старе, а що мале, то одинаково. Дід з бабою вже старенькі, цілий день грають чехованки. Зрані до полудня баба ховає самогонку. Як в полудні дід знайде, то ввечір ховається баба. Каже, дід з бабою прожили 50 років разом. Приїхало багато кореспондентів. Каже, слухайте, діду, згадайте самі кращі ваші роки сімейного життя. Він каже, так, 4 роки німецького плену. Вони є українці. От ми такі, ми не знайомі, ми не надзвичайні люди. Два колеги знайомляться, їдуть півгодини, що нам розказують анекдоти. І тут каже, ну давай познайомимося, тебе як звати? Каже, Іван, а тебе? А мене Петро. Я не кажу, ти що, Заїка? Ні, Заїка був мій тато, паспортист, ідіот. Я народився в прекрасному, гарному, мальовничому селі Констанція, Борщівський район. У нас початкова школа тоді була, 3 класи, а наступних 7 років ми ходили в сусіднє село Озерв'яне. Там вже була середня школа. І, от, напевно, з того села, з мого, з Констанції, то все почалося. Почалося, тобто, напевно, з того, в нас дуже колоритні люди в селі жили, дуже колоритні такі, десь характери, вони такі прості, добрі вони були, жили своїм простим таким селянським життям, незаможні люди, але дуже щирі, такі відкриті, і десь я їх, напевно, я зараз собі так аналізую, що я підглядав, як вони розмовляють, їхні повадки. І в моєму житті, напевно, те, що я став актором, відіграв телевізор. У мене в селі був перший телевізор. Перший телевізор. Ніхто не знав, що це таке. Був клуб, в клубі було кіно. Ходили в кіно, а потім появився телевізор. Я пам'ятаю, коли я вийшов біля клубу, ну це якби в центрі села, і хлопці мене питають, що таке телевізор, який він? Ну я показую там розміри отакі. А мене один колега питає, а там що тільки голови показують? Маленький, ну привів в клубі здоровений екран. І от напевно це зробило великий відбиток, тому що тоді ще була одна програма, а потім дві вже, два канали стало, і були перерви якісь, і ми з нетерпінням чекали, коли ця перерва закінчиться, увімкнути телевізор, подивитися. І були, я пам'ятаю, в дитинстві я подивився фільм «Сватані на Гончарівці». «Сватані на Гончарівці». Прекрасна, розкішна комедія. І вже потім, коли пройшло багато, пройшло багато років, роль Стецька в цьому фільмі грав Михайло Крамар, артист театру Франка. Я вже коли навчався в Києві, і ми з ним зустрілися, познайомилися, були в добрих приятельських таких стосунках. І от я пам'ятаю, що ми, коли я побачив от цей фільм, я дуже хотів зіграти Стецька. Ну, хлопчик маленький, мені тоді було, я знаю, ну, років 7-8. Я десь там сусідських дітей збирали, ми в садку робили якісь репетиції, от ти будеш грати того, ти того, а я буду Стецька. Десь я кривлявся, щось. От, і це зробило відбиток великий. Потім на телебаченні появився Анатолій Несторович Пономаренко, він читав «Ярмарок», «Вепра», «Дикий кабан». І в мене була дуже добра пам'ять, тому що я, не читаючи тексту, я запам'ятовував. І вже потім на сцені в сільському клубі я це вже переказував. Я просто переказував майже дослівно Остапа Вишні, оце, що... Але я копіював підсвідомо Пономаренка.
От при його рості, а тут хлопчик маленький, і десь воно виходило смішно, десь люди сміялися, десь аплодували. Отаке це так у дитинстві, так в школі я вже колись на 8 березня тоді так святкувала, потрібно було вивчити якийсь віршик, а батько мій покійний приніс. Я кажу, ну потрібно, він знайшов «Перець», такий журнал був «Перець», знайшов якусь гумореску Павла Глазового, я її добросовісно вивчив, ну і як умів, десь в характері вже щось я хотів грати, я розказав, це були шалені оплески, всі сміялися, мені це сподобалося, і пішло, і вже десь в школі, я вже в старших класах, я вже почав виступати, і от в нас в школі дуже... Я от згадую, робили новорічний карнавал. І вхід на цей карнавал можливий тільки був, якщо ти костюмований, от в якомусь костюмі, якийсь щось ти собі придумав. І потім це йшли танці, якісь ігри там проводили. І десь під завершення цього карнавалу потрібно було захищати костюм. От чому ти його вдягнув такий, хто ти такий, що це за персонаж. І я вічно щось придумував, я хотів бути десь першим, щось. Потім, я пам'ятаю, ми були зробили таку... Десь нас 5 хлопців клоуни, от клоуни ми, під Анатолія Попова, от щось ми таке зробили, якісь сценки ми придумували, розігрували, шили костюми, і це всі сміялися, це було, не знаю, який це був рівень, але це було дуже щиро і безпосередньо, тим більше ми були діти, а кажуть, що дітей переграти неможливо, бо діти більш такі, вони реальні, вони ще не спорчені такі, знаєте, не зіпсовані. І оце так пішло в школа, і вже потім, вже в старших класах, я вже коли концерти. Ну, взагалі самодіяльність тоді була дуже розвинута, в кожній школі був хор. Потім я вже почав грати в духовому оркестрі, от я грав на баритоні, і всякі паради ми грали, похорони ми грали, ми дуже раділи. Хлопці, уявіть собі, логіка дітей. Ми десь зіграли один похорон, ну тоді було так заведено, що це з духовим оркестром, хоронили, як правило, без священника, це все так було, десь священник був вдома, і ми грали на похороні. І нам десь платили по якихось там пару рублів, по 3 рубля, це були великі, чесні гроші. І я пам'ятаю, ми сидимо в класі так перед уроками, а коли ми йшли похорон грати, нас знімали з уроків, знімали, щоб ми йшли репетицію зробили, почистили труби. І пам'ятаю, такий Олег школьний грав на басу на тубі, прибігає, каже, хлопці, ви чули там, якийсь там Іван помер, і ми всі, ура! Тому що нас знімуть з уроків, ми будемо мати якусь таку роботу, ніби трагедія, біда, але знову це смішно було. От таке. Потім різні були тоді ці всякі змагання спортивні, я дуже їздив, спортивне орієнтування, туризм, ці всякі зарніці. Але тоді, от коли ми виїжджали там з ночівкою, це в лісі було, в палатках, і ввечері біля вогнища потрібно було кожній школі представляти якийсь номер. Як правило, я представляв школу, я щось розказував, гуморески, це всі сміялися, аплодували, я вже така звізда ходила, як перемотно казали, звізда. От, і так, отаке дитинство надзвичайно цікаве. Коли ми на пасовиську, я пам'ятаю, також ми грали якісь ігри, десь старенькі, але я старався якось їх так обігрувати, щоб це було цікаво і дуже весело. І от потім десь з батьками, коли на весілля ми ходили, і вже десь коли йде весілля, мене там ставили на крісло. І я розказував якісь гуморески, і гості ці всі дуже сміялися. А це мені подобалося, і, можливо, воно зробило такий відбиток на моєму подальшому житті. І після школи, коли я вже закінчив Озерянську середню школу, став вибір, куди далі, ну там були десь, як тепер, Связі,
десь в Чернівцях в університеті на історію, географію мені пропонували. Я сказав, ні, я тільки я в теребовлю, я хочу бути актором, хоча там акторів не готували. Але я поступив на театральний відділ і потім отримав диплом, керівник театрального колективу і клубний працівник. І вже в Теребовлі, для мене Теребовля – це було відкриття. Це було щось нове, щось інакше. Тому що я, ну, в селі в нас маленький клуб, у нас висіло просто на сцені дві лампочки звичайних. От. А коли я приїхав в Теребовлю і в училищі, в актовому залі, потім в будинку культури, де костюм, висіли, були здоровенні прожектора, великі прожектори, такі, і реостат, отакий, я пам'ятаю, так він дуже тяжко ходив, цей прожектор міг освітлювати яскравіше, темнішити цим реостатом. Для мене було це щось таке відкриття, ну, щось таке незвичне. Я собі подумав, якщо, от коли я закінчу, я приїду до себе в село, я зможу виставу зробити, це ж можна таке світло робити, тому що я просто цього не знав. А це було вперше, перше прочитання. У мене були прекрасні викладачі. До речі, от по сценічній мові, я вже коли, вже потім Київ був, вже все було. І от ті ази, які мені заклали в Теребовлі, от я вважаю, що це то є основа мого подальшого життя. Ми так в Теребовлі, було дуже прийнято хорове читання, коли 5, 6, 7, 10 читців хором читають віршовані твори в ритмах різних. Це просто зараз взагалі, напевно, такого ніхто не робить. І тоді в Теребовлі було дуже жанр агітбригада. Агітбригада, ми їздили по району Теребовлянському, по всіх селах, там на токах, на фермах, це на жнивах, ми виступали, хоровики співали, танцюристи танцювали, народники щось грали, а я був як ведучий, і як правило, я все в гуморі виступав. І це була, от я зараз собі знову роблю аналіз, це була дуже велика практика. Це була практика, ти працював постійно на глядача, на тих людей, як це кажуть, глаза в глаза. Ти дивився їм в очі, ти бачив, як вони тебе сприймають, як вони сміються. Оці прості, звичайні такі трудяги. І, ну, я кажу, я Теребовлі дуже завдячую. Тоді якраз прийшов молодим викладачем Теребовлю Михайло Форгель, і ми так з ним, нас, коли він прийшов, я вже навчався, я вже ходив такий, знаєте, як лауреат державної, чуть не лауреат державної премії, ну, це так, знаєте, в юності є. А він прийшов молодий, викладач, уявіть собі, викладач приходить, джинсові штани в кльош. Ну це ж не престижно, як викладач повинен бути, краватка, костюм, портфель. А він приїхав так, він після Київського інституту культури, і ще пакет, от як зараз, ну, целофани. Ну, звичайний пакет, але це було тоді дуже, тепер молодь каже, круто. І я пам'ятаю, що до нього, до Михайла Якубовича казав, завуч Котлячук, Михайло Якубович, купіть собі портфель, не ходіть з торбинками на уроки, та ви є учитель. Але він був такий цікавий, він такий демократичний, ми збиралися десь вечорами, читали вірші, це, уявіть собі, такі вечірні читання, ми пили каву, якщо до того, до приїзду Форгеля ми пили щось інакше, то Форгель, Михайло Кужин, нас навчив пити каву, він з Києва привозив, десь йому передавали, друзі, однокурсники, розчинну каву в банках, а це було дуже, ну не було тоді кави, і ми сиділи, він нас навчив пінку таку закалату, і ми пили каву, читали вірші, а я вже якраз, ну десь в тих вечірніх таких читаннях, я щось мене на жарти. Тягнуло, і знову ця агітбригада, а Форгель зробив тоді агіттеатр, цілий такий театр. Ми їздили на конкурси, брали перші місця, представляли честь області, ну, честь училища, і надзвичайно цікаво. І знаєте,
якесь таке було життя веселе, таке безтурботне. Оце, що ми їздили, тоді було дуже модно їздити, ну не модно, так було заведено, в село, от на осінні польові роботи. Ми приїжджали в село, і всі, боже, артисти приїхали. Ми ж такі самі діти після школи, але ми вже, знаєте, ну, люди мистецтва, десь чуть-чуть ми інакше. І, звичайно, в день ми працювали, ввечері організували якісь вечори відпочинку, тому що в нас така професія, якісь концерти робили для тих людей, з якими ми тут, для тих трактористів, для тих доярок, з якими ми там спілкувалися. Це в кожному клубі ми повинні були зробити якийсь виступ. Ну і знову я вже йшов з гумором. Десь вже був якийсь репертуар такий невеличкий, вже щось нове шукалося. От такі Трибовля, я вважаю, це велика кузня кадрів, як ми жартували. У моїй програмі. Я не знаю, чи ви чули ту історію, знаєте, наші люди їздять на заробітки. Їздять на заробітки, жінки їздять в Італію, на Європу, а хлопи, котрі не спилися, то їздять до її Путіна, допомагають будувати незалежну Росію. Ну і приїхала бригада десь звідси від нас, приїхали туди, а нароблять де на дачах, щось малюють, красять там. Ну і приїжджає такий крутелик, каже, от вам бочка краски, і квічі, ви там все покрасить, і поїхав. А наші хлопці, бочка фарби ніхто не пильнує. Фарбу загнали, їдять, п'ють. І тут один каже, підійшла в голову, каже, слухай, то зараз як прийде той господар, то позабиває. Подивись, фарби нема. А о, ніс не зробили, що б не робили? А другий каже, копила посечна. Злапали стареньку кобилу, взяли пензлик, кобилі морду помалювали. Далі п'ють. Той вечір приїжджає і каже, я не понял, ви що нічого не зробили? Каже, тихо, чекай, що зі сварив? Алло, ти поїхав, алло, підійшла кобила, о, уперлася морда в бочку, випила всю фарбу. Цей крутелик довго не думає, витягає пістолет і так кобилу. Бабах! А вони, та за що? Каже, вона мені минулий тиждень машину цементу з'їла. Після армії я поступив в студію театру Франка на акторський відділ. Це сугубо готували акторів. Там вже було менше, як кажуть, теорії, а більше практики. Ми в театрі Франка, перш за все, що ми були присутні на репетиціях, коли проходили в театрі Франка, вже на сцені, і нас залучали у вистави у масовках. Уявіть собі, жути з такими метрами, там на сцені Ступка тоді, Богдан Бенюк, молодий артист, юний, Толік Хостякоєв, ми просто дружили, Наташа Сумська, Бодя Бенюк і Толя Хостякоєв, ми були в одній комсомольській організації, тому що студія, я молоді актори, вони ще ні звань не мали, вони тільки прийшли, молоді такі, одержимі, Ступка вже був. Ну, вже був Ступка. Ступка він взагалі є. І в Африці, як кажуть, Ступка. Тоді ще Наталя Ужвій була жива-здорова. Дальський Володимир Михайлович. Ну, такі. І ти з ними так запросто, ну, ходиш собі. Правда, в нас була субординація. Чого я зараз між молодими не помічаю, що це вони. Ну, вони щось зробили вже в тому житті. А ми прийшли молодими, в них вчилися. От, і це був Київ, театр Франка. Ми їздили на гастролі. По-перше за все, що ми приїжджали на гастролі, ніхто не знав, ми, як артисти, нас поселяли на тих самих умовах, в готель, все, вистави. Але ми були студенти, а ніхто ж не знав, що ми студенти. На чолі ж не написано. І ми так несли себе, розумієте, ну, тоді академічні, ордена Леніна, перший театр України, будемо казати. І ми в Білорусі, пам'ятаю, їздили на гастролі, ми вже так йшли, ми несли той
прапор театру Франка, щоб, не дай Бог, не підвести. І вже якісь маленькі рольки десь в казочках нам давали. От такий період Києва був. Взагалі мені щастило на добрих людей. Десь мене, десь хтось щось побачив, десь мене підтримував директор студії, покійний, на жаль, Іван Миколаївич Луцик. Виявляється, він колись в Тернополі був начальником управління культури, десь після війни, якийсь маленький період. І він, напевно, і допоміг, що я поступив в студію, побачив щось, я не знаю, чи просто як земляка, але потім, звичайно, він не пошкодував. Викладач мій по майстерності актора Василь Павлович Дашенко, перший викладач. На жаль, покійний. Нині здравствує ще й тоді другий викладач, молодий викладач Олег Микитович Шаварський, а зараз він провідний викладач театрального інституту, навіть не, вже не інститут, а університет він називається, професор. Прекрасна людина, ми зараз з ним спілкуємося, десь зустрічаємось, він книжки видає, як стати актором. От це такий був період в житті київський. І ми тоді молоді, безтурботні хлопці, ми бігали, великий наплив інформації в Києві був. Ми по всіх театрах, по посвідченню студентському, ми мали право заходити, якщо є вільні місця, нас десь там садили на гальорку, але нас пропускали на всі вистави. Це тоді багато приїжджали, був тоді такий театр «Дружба», організований по всьому Союзу, який керував гастролями всіх театрів. І це був по всьому Радянському Союзу, бувшому, вони оті туди їхали, ті туди. Я це потім відчув, коли я приїхав в Тернопіль. Коли я приїхав в Тернопіль, в наш театр, театр Шевченка, тоді головним режисером був Павло Іванович Загребельний. А як я приїхав, у мене були пропозиції декількох театрів, у нас на дипломній виставі в Києві, у нас, до речі, у нас дипломна вистава була по Мольєру «Хворий та й годі», я грав головну роль, дуже цікава така комедія. І я ще навіть так казав до викладачів, а чому ви не візьмете якусь класику, щось українське, щось натяготило. Він каже, чекай, українське, отаке класичне, ти ще не граєшся в обласному театрі, а отут попробуйте собі так. От, і коли я приїхав, а зустрівся я у Києві з Хім'яком Вячеславом Антоновичем. Він читав солідні речі. І я підійшов, кажу, я з Тернопільщини, чи можна би до вас в театр, я от хочу, я вас знаю. Він каже, ну приїжджаю, і він мене звів з Павлом Івановичем Загребельним. Павло Іванович був в лікарні, я прийшов до нього. В лікарню, я йому щось почитав, він каже, добре, підходиш, берем тебе, я бачу, ти такий характерний. А Павло Іванович, він так говорив, такий голос, ну берем, ти такий характерний, комік, щось в тобі є. Правда, я в театрі, десь рік я взагалі нічого не грав, я бігав у масовках, а потім був, ми капустники робили в театрі, дуже чекаю. Капустники на 8 березня для жінок, а жінки на День армії для чоловіків. І я скопіював Загребельного. От, я скопіював Загребельного, і пам'ятаю його очі, тоді йшла вистава «Тарас Бульба». Ну, Загребельний, кремезний, здоровий чоловік, а я ж малий. І от я взяв його костюм, і голосово я його скопіював, там монолог про товариство, я зробив це про жінок, це було смішно, він сидить в залі і так заглядає, дивиться, всі сміються, всі, і він починає сміятися. І після того мені почали давати ролі. Бобровський Анатолій Вікторович дав в третю чергу зіграти після Куцюлима, після Івана Єгоровича Бикова, зіграти роль Омелька у Мартині Бурулі. Це було щось надзвичайне. От. А більше взагалі я працював з Анатолієм Аркадійовичем Горчинським. Він мені, ми з ним таких, в добрих приятельських стосунках були, тим більше, що ми з ним концертували. Десь такий концерт, який він робив, він з гітарою і мене каже, ходи там, похохмиш.
І от Анатолій Аркадійович мені багато ролей давав. Ну, не так багато, я довго там вже не попрацював, але от ми. І вже після, навіть коли я пішов з театру, коли я перейшов десь на естраду, от ми з ним підтримували зв'язки, ми багато їздили, концертували. Я заїжджав за ним, я за кермом, машину, і він гітарочку, і ми поїхали. Розпочався квітень, весна, все оживає. Ну і 1 квітня, як ніяк, потрібно сміятися. Та й не 1 квітня, а взагалі кожний день. Навесні потрібно взагалі більше сміятися, щоб вам було весело. А ми маємо над чим жартувати. Я вам бажаю тільки доброго, веселого, весняного настрою. Бути добрішими, веселішими. Щоб ви йшли по вулиці, посміхалися. І до вас люди почнуть посміхатися. І вам стане просто легше жити. Бо кажуть, що таке щастя? Це ж жити в такій державі, як Україна. А що таке нещастя? Це мати таке щастя. Продовження буде.